Чоловік, дружина та їх дворічний син мешкали у будинку селища Рокитне. Напередодні подружжя посварилось. Жінка з малим поїхали у Корець до родичів. Під вечір господар вийшов у двір будинку, облив себе бензином і підпалив. Його під час цього моменту, коли він підпалював себе, ніхто не бачив. Саме як він почав горіти, побачив тато його дружини. Вони рядом живуть, він його побачив і він тушив. Чув, що кричали люди. Я просто вибіг з дому. Мені сусіди почали кричати, що горить, горить. Я подумав, хата горить. Ну, бо вони ось живуть. Аж він вже там лежав, і він там сусід мій вже був там. Питався йому допомогти, він на одній нозі упав. Ну, як людину затушить, коли вона була як плам'я. Просто як, не як вам пояснити, як сірник. Я побіг туди, побачив, що таке, я добіг до своєї ось машини, витягнув одіяло. Це ж сусіди так кажуть, я не пам'ятаю цього, що я одіяло біг до машини навіть. Я думав, що я там його десь взяв, те, що я побачив сам. Окрім тестя, самогубцю гасили ще кілька односельчан. Анатолій попік собі руку. Голова, головешка. Я прийшов, тоді вже, ну, вже як мог. Голова, вже не можна було знати. Голова лежала у мене на руці, він перевертався, рука і шкура падає мені на руку. Тесть загиблого показує місце, де все сталося, каже, зять палав як сірник і дуже кричав. Просто кричав своїм криком. Його одразу загрузили в реанімацію. Поки він кричав, а тесть, я жити хочу. Потім його прив'язали вже там. Коли попеченого чоловіка привезли у місцеву лікарню, навіть не всі медики могли дивитися на таку моторошну картину. У чоловіка було попечено 90% тіла. Лікарі кажуть, шансів на життя просто не було. Голова, шия, тулуб з двох сторін, верхні кінцівки, статеві органи, промежина – все було обгорівше. Неопечені були ступні і до ноги до середини гомілок. Хворий прожив 11 годин. Але раптово відбулася зупинка дихання серцево-судинної діяльності. Чоловіка вже поховали. Розповісти будь-що про подію дружина відмовилась. Лише повідомила, що мала намір розлучатися з Олександром. Рідні підтвердили, подружжя останнім часом постійно конфліктувало. Я, що все мало, все ті гроші, мало ті гроші. А гроші мав капітальні заробляв. І план продав, місто продав, теж були гроші. І там десь... Там на той інтері теж теж багато зробив. А це десь останні буквально 4 дні перед цим случаєм, що було десь вона приїхала з матерою, там віддихати, потім я на коні поїхав з матерою і забрала гроші з собою. А я тут вдома став із тестем. І десь там вже по телефону там що накапалося, то тоді кажуть, що вже обгорів, десь вночі сам себе облив себе бензином. Загиблий вже не вперше намагався вкоротити собі віку, різав вени та вішався. Вже раз був, що він собі вени порізав. І на днях там мені вже вчора тільки сказали, як я з похоронів приїхав, що ось я зняв вже із отут вже із тієї з вільовочки. Міліціонери відкрили провадження за фактом доведення до самогубства, але поки не можуть стверджувати, що саме сімейний конфлікт змусив людину спалити себе. Тому звинувачувати когось поки рано. Він ніде не працював. Щоб сусіди могли говорити про нього щось погане, ніхто нічого такого. Були всякі нюанси, сварилися, все було в житті. Ну, щоб щось погане, ніхто нічого поки не говорив. Напередодні даної події він посварився з дружиною, дружина забрала дитину і пішла до батьків. А чи призвело це саме до такої події, ми не можемо стверджувати, тому що людини нема живої, ще слідчі дії проводяться.